Для всіх однаковий проєкт – 4 стіни, дах, вхід-вихід діаметром 5 см. Саме у отвір такого розміру залітає шпак, і ніхто, окрім зухвалого горобця, у таку схованку не пролізе. Такі шпаки виготовляли мої батьки, така є в мене вдома, і ми їх виготовляємо в школі, і завжди чекаємо гостей. Дуже важливо, щоб вони прилітали до лісу, вони знищують шкідників, комах різних. Вони є санітарами лісу, можна сказати. Все це про шпаків. Завдяки масовому знищенню комах-шкідників у період вирощування потомства, шпаків вважають одними з найбільш корисних птахів. Шпачення годують 300 разів на день. Жертвами шпачиного полювання стають хрущі, довгоносики та їх личинки. До того ж, шпак – майстерний співак. Про це та багато іншого діти дізнаються під час спільних акцій, зауважують лісівники. Допомагають і прибирати отакі міста, як ви бачите, і збирати насіння. Вони нам допомагають вирощувати посадковий матеріал в розсадниках. Ми з ними доволі давно працюємо, з шкільним лісництвом паросток. І я рахую, що дітки відчувають велике задоволення від цієї праці. Вони так само і віддихають, виїжджають з нами. Ну, цікаво, я рахую, дітям. Сьогодні у колективі Баранівського лісомисливського господарства вже працює близько 20 фахівців, колишніх вихованців шкільного лісництва «Паросток».